У селищі Тересве, що на Тячівщині, вже з понеділка планують закрити єдине відділення Ощадбанку. Причина – нерентабельність його існування. Громада занепокоєна таким рішенням і все ж не розуміють, чому виникла така необхідність. Всі тересв'янські люди почти набрали більше тисячі голосів, більше підписів, а не голосів, а підписів набрали. Всі проти, щоб закривали. Я дзвоню на урядову, дзвоню почти 20 разів, можете провірити номера. Та ми вже забирали підписи, знаєте, коли? Півтора місяця вже десь. Два місяці, навіть більше два місяці. Це вже йде. І я вчора казала, бо вчора були то. Я казала, ми кровлю тут даме, але ми їм не даме закрити. Все. Ми будемо битися, ми будемо трощити, але ми їм тут не даме закрити і все. У сусідніх населених пунктах відділення Ощадбанку теж позакривали. І тепер найближче знаходитиметься аж у Тячеві. Ми не даме селище, Тереса, кажу, 40 тисяч населення з усього району. Сюди почти йде, Грушово йде, Діброво йде, Криве йде, Терново йде, молоко продають на базарчику. Всі йдуть із платіжками. І ще й той закривати у Діброву закрили, той закрили у Грушові закрили, та ще й той, де мені йти? Машини нема. Дайте пенсію, тут обідну пенсію. Ощадбанк хочуть закрити. Вже закрили в Грушові, в Солодні позакривали, туди далі. Ну що ми маємо їхати, наприклад, в Тячево, добиратися як-небудь. Ну, може, комусь молоді, то їм легше, але мені дуже тяжко, і тут людей, подивіться, скільки є, дуже важко. Я бажання таке, щоб його не закрили. Узлове село у нас, поселок Узлове, считайте, бо великий. Узловий поселок. Усі, кожен має тут зберігання якісь. Тут тисячі людей у цьому банкові, вже не рахуючи за приватбанк. Це з усіх сел, ну то понятно, у нас Узлове село тут. Куди люди будуть йти? Тисячі людей, якщо пійде у Тячево, у районний центр, у банк, не лише наше село, та приліжні всі села, а й з других сел, Тячівський район усей. Що то буде ще виходити? Якщо пійду я брати пенсію, наприклад, у Тячево, та мені треба буде цілу неділю ходити, щоб я вибрав пенсію. Пенсіонери кажуть, що їздити кожного разу до Тячева, аби сплатити комунальні послуги та забрати пенсійні виплати, важко не лише фізично, а й матеріально. Якщо я йду в Тячево, бо мене відправляють, бо тут закриють, мені треба чи карточку замінити, чи деякі нюанси, або йти заплатити це, значить я їду в Тячів. 20 гривнів до Тячева, 20 гривнів з Тячева, це в район. Значить, для пенсіонера, який має пенсію 2100, значить, уже пішло. Якщо я за один день не обійду, значить, мені треба йти завтра. І це у мене пішло вже 100 гривень тільки на дорогу. Чому закривають це, коли тут людям доступно, люди можуть зайти, можуть заплатити. Пошта працює лише декілька днів у неділю, так? Нова пошта бере по доход 15 гривень, по-моєму, від одної квитанції. Це мені приємно? Ні. Я то не можу оплатити, тому що я маю таку. Дайте мені пенсію 5 тисяч, і я буду согласна їхати в Тячів і обратно. Якщо мені тут близько під тим, і я не можу заплатити, то ви мене перебачите. У людей навіть закрадається думка, що закриття відділення – це чийсь план. Хоче хтось банк купити, хоче покласти великі услуги, щоб у нас обдирали. Тут є здання, тут є все. Щоб дізнатися, чому виникла ідея закрити відділення Ощадбанку у Тересві, звернулися до начальника закарпатської філії Ощадбанку. Вчора нам поступив лист, відповідь, розглянувши за номером 2831, розглянувши наші клопотання, вони його знехтували, не прийняли до уваги і своє рішення про закриття відділення залишили в силі. Громада у цьому питанні налаштована дуже категорично. Ситуація міняється і, очевидно, поспішне рішення. Будемо пробувати зробити все можливе, щоб обласна дирекція, Ощадбанк, управління переглянуло своє рішення і залишило відділення, бо фактично вже, мабуть, йде мова про відновлення роботи. І спілкування із людьми, які зараз були присутні, я можу сказати одне, що, мабуть, 10 числа в разі нереагування керівництвом Ощадбанку, вони готові перекривати вулицю, дорогу національного значення.